Останній тиждень вересня не надто тішить нас погодою. А ось на недолік цікавих та видовищних прем'єр гріх скаржитися. Адже є на будь-який смак і комедії, і бойовики, і драми, і детективи. Тож робіть гучніше і плануйте похід у кіно. Якщо ви досі не визначилися з планами на найближчий вікенд, тоді це сюжет для вас. Адже похід у кіно стане гарною розвагою прохолодним вересневим вечором. Отож, найяскравіші прем'єри тижня далі. Будинок з годинником у стінах, стрічка, що пропонує глядачу відкрити двері у вічність та поринути у загадковий світ пригод разом з головним героєм. Перше, що почув Льюіс, ступивши на поріг загадкового особняка свого дядька, це цокання годинника, яке лунало з древніх стін. Він опиняється у світі магії та чаклунства, про існування якого навіть не підозрював. Тут оживають картини, живуть неймовірні створіння, а серце будинку зберігає таємницю часу. Тобі нічого не загрожує. Якщо воно сите. Любителям посміятися від душі варто звернути свою увагу на прем'єру під назвою «Іграшки для дорослих». Події фільму розгортаються в кримінальному районі Лос-Анджелеса, де мапети та люди живуть по сусідству. Двоє копів з одним спільним секретом, людина Конні Едвардс та мапет Філ Філіпс, об'єднуються, щоб разом розкрити серію жорстоких вбивств колишніх учасників культового телешоу «Мапетів». Полоскотати нерви та отримати чималу порцію адреналіну допоможе трилер-детектив «Метелик». Названий «Метеликом» через татуювання на грудях зломщик сейфів Анрі здійснює декілька спроб втечі з в'язниці, де відбуває довічне ув'язнення. Незабаром його відправляють на острів Диявола, оточений океаном, звідки ще нікому не вдавалося втекти. Погодьтеся, сюжетна лінія інтригує. Посміятися від душі та насолодитися неповторним італійським темпераментом можна разом з героями комедійної стрічки «Закону тут не місце». Жителі маленького сицилійського містечка втомилися від корупції і свавілля влади і обрали собі нового мера. Такого чесного, яких не бачив світ. Новообраний глава адміністрації дає слово боротися з усім, що суперечить закону. І це не просто красиві слова для агітації. Він обіцяє городянам чисті вулиці, велодоріжки, безкоштовну медицину, але виявляється, не всі жителі містечка готові до таких змін. Особливо незадоволені зяті нового мера, які звикли до легкого життя за минулої влади. Вони вирішують повернути все на круги своя і придумують підступний план. Отож, не варто коротати вечори вдома, беріть друзів і відправляйтеся у кіно. Адже режисери добряче постаралися, аби забезпечити глядачів гідними прем'єрами. Аліса П'яткова, Lounge News.